90 живописних творів відомого івано-франківського художника Опанаса Заливахи від сьогодні можна побачити у виставковій залі Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України. У 2017-му минає 10 років, як митець відійшов у засвіти. Цій даті присвячена експозиція. Людина, яка народилася на Слобожанщині, вчилася в Ленінграді, отримала найкращу мистецьку освіту, півстоліття прожила в Івано-Франківську, залишила величезний слід в історії новітнього українського образотворчого мистецтва. Людина дуже компанійська, дуже світла, високочола. Особливою родзинкою цієї імпрези є таке пісенно-емоційне наповнення Тараса Компаніченка, відомого українського бандуриста, лірника, кобзаря. Я був членом Гельсінської спілки 88-го року, і Опанас Заливаха приїжджав на Олегівську. Я неодноразово бачив його на горі Щекавиці, де знаходили були зібрання Українського культурологічного клубу та Української гельсінської спілки. Для мене це був такий світлий сивий старець. От такий, як би сказати, меланхолійним настроєм. От задумою в очах. Також у рамках заходу презентували альбом маловідомих творів Опанаса Заливахи. Це вже третє за ліком видання живописних робіт автора. Цей третій поважний такий альбом, який я дуже хотів зробити. І чим він відрізняється, що він фактично є повністю з приватних колекцій його друзів. І я думаю, що ми в такий спосіб достойно вшануємо серйозного чоловіка. Там 122 роботи плюс рисунок Сангіної. Всі він найоригінальніший. Крім того, що він оригінальний, що він тему має таку, що Україна, душа українська у ньому найосновніша. Але він ще і зображує по-своєму. А це йде від того, що він є чисто українською, тобто крицевого і чистоти і міцності України. Опанас Заливаха – живописець, графік, скульптор, активний учасник руху шістдесятників, політв'язень, дисидент. Виставка його творів триватиме до 18 лютого.